Освітню тему ми далі продовжуємо з гостем нашої студії. В Україні запрацювала екосистема для надолуження освітніх втрат. Наразі близько 2 мільйонів українських дітей не мають повноцінного доступу до офлайн-освіти. Зокрема, дистанційна форма спричиняє освітні втрати. І ми пам'ятаємо, обговорювали не один раз в нашій студії результати такого всесвітнього дослідження ПІЗА в 2022 році, які відбувалися, які дає такий загальний зріз знань. І за цими результатами освітні втрати українських дітей сягають 1,5-2 роки. Вони значно більше для дітей, які навчаються у сільській місцевості. І про один зі способів це виправити поговоримо із Дмитром Бондаренком, заступником голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Вітаємо вас. Вітаємо вас, пане Дмитре. Отже, розкажіть про цю систему інноваційну, яка запрацювала, яким чином можуть бути подолані ці освітні втрати, і на які регіони зараз ця пілотна програма поширюється? Ну, є дві новини – погана і добра. Погана, що, на жаль, через війну ми з вами говоримо зараз не про розвиток інновацій в освіті в країні, а про надолуження освітніх втрат. Але хороша новина, що навіть про цю тему можна говорити через розвиток інновацій. Ми спільно з Міністерством освіти і науки України і ЮНІСЕФ запустили дуже цікаву програму, яка, по суті, включила в себе все інноваційне, що сьогодні є в світі в сфері освіти. Це і штучний інтелект, і інтерактивні кейсові уроки, і технологія перегорнутого класу. Як це працює в житті? Дитина заходить, дуже швидко проходить тестування. Штучний інтелект визначає по кожному предмету, по темам, які теми треба надолужити. Тут же на сайті людина переходить, дитина, і через інтерактивний кейсовий урок, який зроблений дуже красиво, інтерактивно, цікаво для дитини і корисно, його проходить, і вчителя запитує, якщо є якісь питання, за своїм запитом. Тобто ми змінюємо парадигму навчання, коли вчитель стає не в центрі уваги, як транслятор знань, а дитина стає в центрі процесу, яка запрошує вчителя, і вчитель стає помічником для цієї дитини. Але ж тоді це виходить, що це той самий онлайн, це ж не офлайн, тому що дитина більшу частину часу вона все ж таки проводить комунікацію зі штучним інтелектом, з тестами, з яскравими, як ви кажете, презентаціями на комп'ютері. Це все зараз ми тестуємо і дуже успішно відбувається в цифрових освітніх центрах, які працюють офлайн фізично в тих регіонах України півдня, які, на жаль, були, на щастя, деокуповані, але, на жаль, поки що знаходяться біля лінії фронту, де неможливо навчання фізично в школах. Відбувається це навчання саме в центрі, де діти приходять, фізично навчаються і запитують вчителя, і йде далі комунікація. Більш того, у вчителя з'являється дуже багато часу для того, щоб він міг дати щось нове. Не просто дати інформацію, яку дитина сама отримує, а дати якийсь практичний приклад, поговорити про те, як це треба в житті використовувати. Ми ж з вами розуміємо, яка основна проблема дітей. Вони задають питання: папа, мама, навіщо нам це потрібно? І от вчителю потрібен час, щоб дати на це відповідь. І ця система також це дає. Так, пане Дмитре, тепер давайте на цьому процесі детальніше зупинимось. По-перше, я дуже багато від вас зараз почула: вчитель, вчитель пояснить. Це взагалі в межах загального навантаження вчителя? Ця робота оплачується? Чи це така волонтерська робота вчителя, який розуміє, що треба дитині допомогти подолати освітні втрати і робить це зі своєї доброї волі? Якщо ми говоримо про цифрові освітні центри, це ціла програма, яка фінансується ЮНІСЕФ зарплатами, де вчителі отримують зарплату. Якщо це не ті регулярні вчителі, які в класі, да? Це окремий освітній центр, де дитина може ці втрати надолужити. Це не йдеться проти вчителів, які регулярно вчать дитину. На сьогоднішній день тестується саме в цифрових освітніх центрах. Але дуже добре, що ви це питання, дякую, підняли, тому що ця система потім може бути запущена на всю систему освіти і регулярно в класі. Уявіть собі, навіть вчитель може додому давати завдання дитині підготуватись і на уроки вже максимально практично використовувати не час витрачати на пояснення, а час витрачати на те, щоб застосовувати комунікаційні, кейсові якісь штуки під час уроку. Пане Дмитре, дивіться, таке практичне запитання. От я, наприклад, батько, в мене дитина, мені говорить вчитель, що ваша дитина відстає на 1,5-2 роки. І я обурений. Як відстає? Хто це вирішив, що вона відстає на 1,5-2 роки в навчанні? Як визначається, хто і які діти будуть в цих освітніх центрах за цією програмою, ну, фактично вчитися? Дивіться, якщо ми говоримо взагалі про те, хто буде навчатись в наших центрах і навчається, це, перш за все, ВПО, тобто особи, які переселились, це, звичайно, діти з інклюзією, це інші діти, яким це потрібно, особливо в цих громадах, де, наприклад, там Херсонської чи Миколаївської області, де діти, вибачте,
рік майже були під окупацією, ще півтора роки вони, ну, на жаль, не навчаються повноцінно. Тому, звичайно, ну, ми розуміємо, ну, не може у них бути ідеальне знання. Ну, давайте відверто. Да? Тому для тих дітей ця програма робиться. Але саме штучний інтелект, він, ми його і застосували для того, щоб він дуже швидко і точно міг зрозуміти і дати точну діагностику, яку саме тему, з якого предмету треба навчатися. Це об'єктивна інформація. Пане Дмитре, от в ці цифрові центри дитина йде за власним бажанням примусово, і чи може вона свої власні знання станом на цей час оцінити за допомогою штучного інтелекту анонімно? Дивіться, примусово точно нічого не відбувається, це 100%. Що стосується самої технології, то там дуже легка реєстрація, ми її проводимо, але у нас є інша програма, яка якраз вона дозволяє саме діткам, які сьогодні знаходяться або на окупованих територіях, або за кордоном, або в інших територіях, де немає навчання, анонімно проходити це тестування. Це технологія ми називали Uber-школа. І це не про таксі, виклик таксі до школи. Це якраз про те, що можна онлайн замовити вчителя, консультацію вчителя можна замовити індивідуальний для того, в певний день та час, який зручний для дитини. Там технологія, вона вже працює, прямо вбудована, такі, умовно кажучи, свій Zoom ми створили. І дуже популярна ця тема, яку користуються дітки як з одного боку, які з іншого, так і ті, які за кордоном знаходяться. Ми, до речі, з Міністерством освіти запустили таку дуже потужну програму «Українські освітні хаби по всьому світу», якраз для того, щоб підтримувати і залучати, і залишати дітей на зв'язку з Україною. І там таке це дуже добре працює. А наскільки взагалі часу розрахована присутність дитини, чи то онлайн в цих програмах, або ж офлайн в цих центрах? Дитина вперше приходить, і скільки часу потрібно, і які взагалі мірило ефективності, що вона от набула якісь нові знання або підтягнулася? От давайте з цього і почнемо, це дуже важливо. Да? Навіщо ми це робимо? За результатами. Це дуже серйозне питання, ми до нього відносимось дуже скрупульозно, тому що у нас є і вхідне, і вихідне тестування. Ми всіх діток, які проходять через нашу програму, тестуємо. Ми бачимо, що кожна дитинка має прогрес від 5 до 43%. Буквально вчора ми цю статистику підбили за останні 3 місяці. У неї покращується знання завдяки цієї технології. Насправді, це не ми його вигадали, це технологія перегорнутого класу. Вона запрацьовує зараз в найкращих країнах світу. США, Європа тощо. Ми дуже раді, що сьогодні ця технологія прийшла в Україну. Пане Дмитре, от ви згадали про допомогу надолужити освітні втрати дітям за кордоном. Я дуже добре пам'ятаю пост нашої колишньої колеги, яка зараз освітянка, яка організувала в Польщі одну таку першу українську школу, Вікторія Осадча, зараз неї прізвище. І от вона писала про те, що от вони так докладають багато зусиль, а люди настільки обтяжені побутом, переживаннями, що, в принципі, вони не спостерігали відгук. Чи ви спостерігаєте відгук, що от діти чи їхні батьки користуються цими можливостями, які зараз для них створюються? За 2,5 роки через українські мережу українських освітніх хабів пройшло понад 500 тисяч людей. Це як дорослі, це мами, так і діти. Тому ми допомагаємо комплексно. Ми розуміємо якраз, що якщо мама буде в негативному стані, то дитина не буде вчитись. Тому це питання комплексу, воно непросте, але ми саме так до цього. У нас дуже мало часу залишається. Давайте зараз озвучимо тим, хто зацікавився темою, де шукати оці цифрові можливості допомогти дитині надолужити освітні втрати. Що гуглимо швидко? От прям дуже швидко. Надолуження освітніх втрат, штучний інтелект. І перше буде наша силочка. Більше нічого. А в яких областях центри офлайн? Офлайн-центри знаходяться в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях. Пане Дмитре, дуже дякуємо за інформацію. Дмитро Бондаренко, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти, був гостем телемарафону «Єдині новини».